Сьогодні на Тернопільщині стартувала наймасовіша дитяча військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Змагання урочисто відкрили у місті Теребовля в оздоровчому центрі «Миротворець». Сотні учасників протягом кількох днів змагатимуться за першість в обласному конкурсі. Найкраще представлятимуть наш край на всеукраїнському турі змагань. В обласних змаганнях з козацького гарту випробовують свої вміння команди рої з усіх районів Тернопільщини. Більше 500 кращих джур і соколів вже перемогли у шкільних та районних етапах конкурсу і сьогодні позмагаються за місце у всеукраїнському турі змагань. «Сокіл Джура» завершується всеукраїнськими змаганнями. Цього року всеукраїнські змагання будуть проходити в Полтавській, Чернігівській, Сумській області. Це буде такий перехід по цих трьох областях, приблизно кожного дня по 20 кілометрів, тобто це має команда бути на високому рівні. І саме наше завдання сьогодні, напротязі і сьогодні, і до п'ятниці визначити ту команду, яка буде представляти область на всеукраїнському. Пригадує сьогодні свій шкільний патріотичний вишкіл голова обласної державної адміністрації. Наскільки пригадую, такий захід був. Можливо, він не називався «Джура», а по-іншому називався. Але, тим не менше, десь відчуття таких лідерських якостей формувалися якраз завдяки подібним іграм, які відбувалися в системі виховання початку 90-х років. Вони зрозуміли, що були недостатні, зрозуміли, що вони відбувалися без урахування тих обставин, котрі сьогодні є, що в Україні відбувається війна, без тих обставин, що відбувається сьогодні на сході України, але тим не менше, в кожному випадку потрібні заходи, вони потрібні. Фінансують своїх учасників з бюджетів відповідного району. Переможцями оберуть дві команди із 37 представлених, відповідно серед джур та соколів. Сокіл – це вже є старші класи, джура – це є молодші класи. Змагання триватимуть 3 дні. Окрім змагань за першість, цей конкурс ще й незабутня пригода для його учасників. Школярі житимуть у польових умовах. Для цього самостійно облаштували наметове містечко. Тут усе необхідне спорядження, символічний захист та кухня. А що будете їсти? Маємо ту уху. Рибу ловили в річці. Самі? Так. Військовий табір кожної команди охороняє вартовий. Порушуючи правила, нас на територію впускає. Твої функції які? Охороняти табір, слідкувати за порядком, якщо щось потрібно, то допомагати. Найбільший табір розгорнули учасники з Тернополя. Представляють обласний центр на конкурсі старшокласники 24-ї школи – команда морських соколів. Як визначали, хто поїде сюди? Вибирали з найкращих. Пройшли міський етап, виграли міський етап. Також є заміна на всякий випадок. Втім, навряд чи цього разу сили команд будуть рівними, адже у змаганнях беруть участь молодші віце-сержанти Коропецького військового ліцею. Будемо, як там говорять, терти землю зубами. Хлопці і дівчата добре натреновані. Такі конкурсні завдання виконують чи не щодня, тож їм пророкують місце серед переможців. Чесно, військові люди нічого не бояться. До завершення гри рої змагатимуться у конкурсах розпалювання багаття, рятівник, козацький побут. Сьогодні ж юні джури мали змогу продемонструвати свою військову тактичну підготовку, вміння влучно стріляти з пневматичної зброї та збирати і розбирати автомати. До слова, навіть дівчата виконують це завдання на відмінно – за 12 секунд. Вперше беруть участь в обласних змаганнях юні джури із села Пещатинці Шумського району. Капітаном команди обрали дівчину, семикласницю Юлю. Розповідають, що це чи не єдиний шкільний конкурс, де успішність не має значення. Учасників відбирають за спритністю, активністю та спортивними навичками. Головне, щоб було сильна команда. Відмінники оцінки не головне? Так. Переможців визначатимуть за кількістю балів в усіх конкурсах. Втім, не перемога головне, кажуть учасники. Головне, що вони вірять у краще майбутнє своєї країни і знають, що можуть його гідно творити. Якщо ми будемо старатися вчитися і робити добро, і старатися лиця землі зло.